9 в Україні. Підбиваємо підсумки інформаційного ранку понеділка. Студія Тетяна Буть, вітаю вас. Півсотні разів бойовики минулої доби обстрілювали ЗСУ на Донбасі. Втрат серед українських військових немає. Кілька разів їм доводилося відкривати вогонь у відповідь, аби вгамувати противника. Дедалі частіше ворог застосовує зброю на Луганському напрямку, де раніше було порівняно спокійно. Російські найманці декілька разів били з гранатометів і стрілецької зброї по наших позиціях біля Авдіївки, Майорська, Верхньотурецького, з озброєння БМП по околицях Зайцевого, Пісків, у районі Широкіного. Наприкінці доби окупанти двічі обстріляли позиції української армії з мінометів різних калібрів. У повній боєготовності в зоні АТО танкісти. Напередодні вони відзначили своє професійне свято. І хоча їхні бойові машини, згідно з мінськими домовленостями, стоять на другій лінії оборони, в разі загострення ситуації, запевняють танкісти, приспіють якнайшвидше. Командир танка з позивним «Клим» вирушив на Донбас ще 8 березня 2014 року. Відтоді, як він каже, тут і катається. Пройшов найзапекліші бої. У мене царство небесне, дід льотчиком був. И старая добрая поговорка: рожденному ползать, летать не дано. Смех смехом, но что ты думал, подался вот именно в танкисты. Захотелось с самого начала, вот так вот как-то, стал танкистом. Ну, не разочаровано? Нет, нисколечки. Клим каже, танкисты – это передусім командная работа. Самое главное, что сглаженность экипажа. Ты говоришь ему, он тебя понимает с полуслова, работаем в паре. Говорится, одна семья. Всі сіли, екіпаж, все, виїхали, чітко відпрацювали. Своє професійне свято танкісти проводять, перевіряючи бойові машини. Наказ стати до бою може не дійти будь-якої секунди. Позивний демон вибрав свою справу життя. На фронті вже третій рік. Броня – це сила, що ще? Саме цікаве готовність. І в техніці поколупатися, і постріляти можна. Життя – стихія. Командир танка з позивним «Привид» непокоїться за побратимів-піхотинців на передовій. Тяжело. Ну, ми завжди готові по першому свистку, на броню і на виручку. Ну, поки я дивлюся, у вас зачеплено все? Вистріл знімуть все. Привиди, його побратими пройшли горнило Іловайської битви та й інших жорстоких боїв на Донбасі. Побоюються лише одного. Саме страшне – потеряти суверенітет. Все остальне – чепуха. Бо ми є українці, а захватчик є захватчик. Поліна Спасенко, Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, новини телеканал «Інтер». П'ятирічний малюк загинув під час пожежі в Києві. Вогонь спалахнув у дев'ятиповерхівці. Кілька квартир на восьмому поверсі вигоріло дотла. Півсотні пожежників понад годину боролися з вогнем. Також постраждали чоловік і жінка. Їх ошпитали з тяжкими опіками. Про стан потерпілих наразі не повідомляють. Столичні лікарі борються за життя двох пасажирок маршрутки, яка напередодні потрапила в ДТП. Аварія сталася в день в одному із спальних районів столиці. Іномарка на великій швидкості влетіла в підземний перехід, потім знесла сміттєвий бак і врізалася в мікроавтобус, що стояв на зупинці. В однієї з жінок закрита черепно-мозкова травма, в іншій – перелом хребта. За свідченнями очевидців, водій з місця аварії втік. 11 поліцейських і 5 прикордонників постраждали в сутичці на пункті пропуску в Шейгені. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. І нагадаю, напередодні ввечері прибічники Михайла Саакашвілі прорвали державний кордон України. Колишній очільник Одеської ОДА, який більше не є громадянином України, спочатку збирався в'їхати потягом із Перемишля. Проте Інтерсіті з місця не зрушив, допоки Саакашвілі після кількох годин очікування не покинув вагон. Тоді він у компанії кількох нардепів попрямував на пункт пропуску медика Шегені і там перетнув кордон. Прикордонникам віддали наказ не стріляти. В супроводі юрби політик пішки пройшов село Шегені, потім його забрав автобус і він поїхав до Львова. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону групою осіб, а генеральний прокурор Юрій Лоценко обіцяв притягти до кримінальної відповідальності тих, хто допоміг Саакашвілі незаконно потрапити в Україну. При в'їзді до Херсона на трасі розбився новий спорткар «Лексус», якого взяли на тест-драйв. Загинули всі, хто перебував у автівці – водій, консультант автосалону та покупець. За словами очевидців, спорткар розігнався щонайменше до 200 км на годину і правим боком зачепив узбіччя. Автомобіль занесло і він врізався деревом. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Гальмівний шлях наразі відобразився на проїзній частині, він не дуже великий. Ну, це не значить
що там в нього якась була. Коментувати, що це була швидкість якась там за 100 кілометрів, за 200 кілометрів, ми не можемо. Це проводиться тільки експертним шляхом. МЗС Угорщини оголосило бойкот Україні через новий закон про освіту. Глава дипвідомства розпорядився, щоб угорські дипломати не підтримували жодної української ініціативи в міжнародних організаціях. А все через те, що в новому законі записано, з 2020 року мовою освітнього процесу в навчальних закладах України є державна мова. Також передбачено, що в школах можуть викладатися одна або декілька дисциплін двома і більше мовами – державною мовою, англійською мовою або іншими офіційними мовами Європейського Союзу. Угорське МЗС вважає, що цей закон утискає права 150-тисячної угорської громади, що мешкає на Закарпатті. Тим часом в Закарпатті аутсайдер зовнішнього незалежного оцінювання знань школярів. Третій рік поспіль. Область пасе задніх за результатами тестувань. Понад половина випускників з тріском їх провалили. Насамперед, це стосується тесту з української мови. Етнічні угорці не хочуть її вчити. Чому? Розкажуть мої колеги. Це офіційна статистика ЗНО. Жоден випускник із трьох шкіл Виноградівського району не склав тест з української мови та літератури. Не впоралися із завданням також більше половини одинадцятикласників в 9 школах сусіднього Берегівського району. А в селі Яноші тест провалили майже всі випускники місцевого ліцею. Лише троє учнів з 24 отримали мінімальний бал. Чому так, намагаємося дізнатися в самому ліцеї. Його директор, вчителька української мови та літератури, говорити про сумну статистику не хоче. Чому такі погані були у вас показники у цьому ЗНО? У мене немає коментарів, будь ласка. Зате коментарі є у вчителя фізики і математики. Національна школа, розумієте, на угорській мові навчаються. У нас, знаєте, професійний ліцей. Знаєте, що це таке? Вони прийдуть сюди отримати професію. Ну, автосправи вивчають. Так що, в першу чергу, за це вони приходять до нас. Провалили тести з української не лише ліцеїсти, а й учні Янушівської школи. Понад 80% випускників. Директор від камери тікає. Вчителі пояснюють, у селі живуть переважно етнічні угорці. Дітям важко дається українська мова. А ще відсутня мотивація. 11 клас у нас, наприклад, з 11 класу жоден учень не хотів поступати в вищий навчальний заклад. Кого ми не питалися, вони вже мали сплановане місце їхати за кордон. І ми сказали, нам це знову не потрібно. Таку тенденцію підтвердили і в обласному департаменті освіти. За кордон їдуть не лише випускники, а й вчителі. Станом на 15 серпня, такого ще в житті не було в Закарпатській області, ми мали 270 вакансій. Це серйозна проблема. Переважна кількість цьогорічних випускників прийняла рішення навчатися не в вищих навчальних закладах України, а за кордоном. З різних причин. Багато кажуть дешевше. У департаменті освіти запевняють, відтік кадрів можна зупинити, підвищивши зарплати вчителям та преміюючи за високі результати ЗНО. А ось як мотивувати молодь – питання риторичне. Анна Демиденко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Щонайменше 34 мирних жителів загинули в результаті ударів російської авіації біля міста Дейр-ез-Заур на північному сході Сирії. Про це повідомили в Сирійському центрі моніторингу за дотриманням прав людини. Серед загиблих 9 дітей і ще десятки людей поранені. Під ударом російської авіації опинилося 40 поромів на річці Євфрат. Військові літаки завдали удару, коли люди намагалися переправитися через річку. В американському штаті Флорида лютує ураган Ірма. Сьогодні вночі він дістався американського узбережжя. Очевидці пишуть в соцмережах враження, що почалася третя світова. Дмитро Онопченко стежить за розвитком подій. Він у Сполучених Штатах. За попередніми оцінками, 30 мільйонів людей можуть постраждати від небаченого удару стихії. За тією вражаючою цифрою – порожні курортні містечка Флориди та розкішний колись Майамі, який тепер нагадує місто-привід. 6,5 мільйонів місцевих мешканців вже евакуювали. По всьому штату відкрили 500 притулків і навіть старі бомбосховища часів холодної війни розконсервували. Через нагоду немає електрики, води, постійно падає мобільний зв'язок. Якщо ви з рідними бачили кінофільм, то тепер тут фільмують негоду схожої сили.
Ще одна біда – повені. Рівень води на південному заході Флориди лише за півтори години піднявся на 2 метри. І в Національному центрі щодо попередження ураганів вважають, що найближчими днями може затопити всю західну та центральну частину штату. Ми такого останніх 90 років не бачили. Написав у себе в Твіттері мер Тампи, міста, по якому тепер вдарила стихія. Люди, скаржаться, дуже налякані. Адже ураганний вітер перекидає будівельні крани, зносить дахи та наче сірники переламує дерева. Це вражаюче. Це просто виносить мозок. Знаєте, коли відчуваєш все це на собі, коли все це бачиш. В середньому швидкість вітру 175 кілометрів на годину, зафіксували метеорологи. І губернатор Флориди, і президент Трамп закликають людей молитися. Небагато подій, коли перші особи країни публічно кажуть таке американцям. Щойно вітер хоч трохи вщухне, Дональд Трамп збирається прибути до постраждалих районів особисто. Погана новина у тому, що це просто величезний монстр якийсь, але ми дуже добре все координуємо. Втім, навіть координація не допомогла уникнути жертв. Троє людей загинули тільки у Флориді. А на всьому своєму шляху Ірма забрала понад 30 життів. Коли чуєш про це, навіть очікувані 50 мільярдів доларів збитків не так шокують. Америці останнім часом не щастить з погодою. А Ірма виявилася коли жорстокішою, ніж Харві, від якого країна до пуття ще не оговталася. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Через урагану небезпеці опинилися не лише люди. Термінову евакуацію провели в зоопарку Майамі. Звідти вивезли понад 3 тисячі тварин і птахів. Серед них велика зграя рожевих фламінго. Працівники зоопарку Майамі витратили кілька годин, щоб перемістити рідкісних птахів у безпечне місце. Тепер вони в тимчасовому притулку і в цілковитій безпеці, переконують керівники зоопарку. В італійській провінції Ліворно через сильні зливи загинули щонайменше 7 людей, і ще 3 зникли безвісти. За добу тут випало понад 400 міліметрів опадів, це двомісячна норма. Зливи спровокували повені та обвали, затоплені десятки будинків. Довелося зупинити міжміське сполучення, закрила автостраду Флоренція-Ліворно. Місцева влада організувала евакуацію 3 кварталів Ліворно. Штормове попередження оголосили по всій Італії. В Римі затопило кілька вулиць, підземні переходи, пошкоджені лінії електропередач. Руйнівний землетрус у Мексиці забрав вже 90 життів. Ще понад 300 людей поранені. Підземні поштовхи магнітудою 8,2 зафіксували в ніч проти суботи в південній частині Мексики. Найбільших руйнувань і втрат зазнали мешканці штату Оахака. Зруйновані сотні будинків. Люди залишилися без електрики та питної води. Президент Мексики Енріке Пеньєто заявив, що удар стихії був найсильнішим за останні 100 років. В країні оголошено триденну жалобу за загиблими. Вихідними в Києві провели 10-ту ювілейну виставку безпородних собак – Кубок Барбоса. Домашні улюбленці мірялися вухами і хвостами, змагалися в красі й талантах, а деякі шукали собі господарів. Докладніше далі. Ці красені вже кілька років живуть у сім'ї. Чи змогли б вижити без своїх рятівників – невідомо. Його забрали в клініки, тому що в клініки там, ну, Освенцим, грубо говоря, був. У нас є фотографії, де він просто от худющий, там не кормили собак. А вторая дівчинка, вона була у бомжа. І він її там збивав. А ці 4 лапі саме шукають домівку. Кожному, хто йде повз, показують, лагідно і вірно любитимуть своїх господарів. Серед них і Хані. Волонтери кажуть, не змогли б спокійно спати, якби кинули її на призволяще. Її хазяйка була алкоголічкою. Кожного року її мама приводила цуценят, які, звісно, нікому не були потрібні і помирали в тому ж середовищі. Ми пристроїли її маму, її цуценят. Одна Хані лишилася і все чекає на свій щасливий хвиток. Кубок Барбоса – особливе змагання. Тут породисті песики тільки у групі підтримки. Журі складно визначити переможця, адже чітких стандартів немає. Крім талантів, оцінювали дружбу та прихильність між собакою і господарем. Найкращий Барбос року має бути не лише найталановитішим. А от коли от іскри в глазах у чоловіка, іскорки в глазах у собаки, от це дійсно от достойні кандидати на Кубки Барбоса оцінюється безпородність собаки. Наскільки вона не схожа на яку-либо із пород, або наскільки вона не схожа на якусь узнаваємо помісь. Це, да, це плюс для такої собаки. Вона вже має максимально безпородна. Фізичні вади теж не завадять стати чемпіоном. Щасливий Кекс разом зі своєю власницею вже має кілька нагород. Ми отримали 3-те місце за полосу препятствий. Ми показували, як ми можемо бігати, що собака повністю соціально адаптована.
получил в прошлом году титул собаки-улыбаки. Костюмовані турніри, змагання зі слухняності та конкурси талантів. Кожен песик і господар змогли себе проявити. Марина з Пепою щойно з рингу. Вони отримали почесне звання чемпіонів схожості у номінації «Як дві краплі води». Победа нам досталась за то, что мы обе улыбались. А мы еще хотим поучаствовать в конкурсе ушей, но мы уже очень-очень рады победе. А ще організатори збирають необхідні речі для барбосів-безхатченків, щоб і їх зробити щасливими. Адже для дружби порода неважлива. Катерина Сирюкова, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. Японська залізнична компанія запустила перший котопотяг. Своїм пасажирам вони пропонують бавитись пухнастими під час подорожі, фотографуватися з ними та навіть разом ходити на обід. Про першу подорож у компанії «Зграї Мурчиків» далі в сюжеті. Пасажири міжміського потягу в японській префектурі Гіфу були приємно здивовані, коли на вході до вагону їх зустріли не провідники, а коти. Зі станції Йоро вирушив перший у світі котопоїзд. Пухнастиків можна навіть принадити до себе і сфотографувати. Такий сервіс для пасажирів придумали в японській компанії Йоро Рейлвей. Для того, аби привернути увагу людей до потреб домашніх улюбленців і врятувати вуличних тварин. Мікіко Хаясі однією з перших придбала квиток на цей незвичайний поїзд, адже сама щаслива власниця двох кішечок, які колись не мали своєї домівки. Мікіко впевнена, це ефективний спосіб допомогти безпритульним тваринам. Думаю, це чудово. Ще більше людей дізнаються, бодай, щось про вуличних котів. Можливо, навіть захочуть взяти собі когось із них. Квиток на котячий поїзд коштує $27. І це того варте, переконані пасажири. У потязі лише 40 місць, але всі їх розкупили ще за місяць до такої незвичайної поїздки. Волонтер Кіоко Сузуні заради участі в заході подолала 400 кілометрів. Спеціально приїхала із Токіо. Це справді дуже мило. Котів так багато, вони такі веселі й потішні. Я хочу, щоб якомога більше людей знали про них. Тому, якщо хтось зацікавлений у допомозі тваринам, будь ласка, долучайтеся. Під час рейсу понад 30 пухнастиків вільно переміщалися потягом, бавилися із пасажирами і навіть ласували обідом. Доки потяг прямував до кінцевого пункту, пасажири обговорили, як ще можна допомогти вуличним котам. Дехто навіть знайшов собі домашнього улюбленця. Акція поки що одноразова. Перший котопоїзд працював лише один день. Усі виручені кошти підуть на притулок для тварин. Поліна Спасенко, Наталя Шумакова, новини телеканал Інтер. На цьому випуск завершено. Наступний дивіться о півдні. Ми побачимо з вами вже завтра.